У вчиненні серії кишенькових крадіжок співробітники Тернопільського відділу поліції підозрюють 14-річну мешканку Закарпатської області. В ході проведення ряду оперативно-розшукових заходів та слідчих дій було встановлено щодо вчинення даних кримінальних правопорушень причетна неповнолітня особа, жителька і зареєстрована в Закарпатській області. Остання під час проведення слідчих дій в Скоєному зізналася. На даний час органами місцевого розслідування проводиться ряд заходів щодо встановлення інших осіб, які допомагали неповнолітній скоювати дані кримінальні правопорушення. Своїх жертв неповнолітня вишукувала на пішохідних переходах серед натовпу на вулицях обласного центру. Лише за один день їй вдалося обікрасти двох тернополянок на центральному ринку. Допоки потерпілі очікували на світлофорі, лиходійка непомітно витягнула у них з наплічників гаманці. Дівчині вдалося збагатитися на 12 тисяч гривень. Ще однією потерпілою від крадійки стала 33-річна тернополянка. Жінка йшла у справах і не помітила, як з її рюкзака поцупили гаманець. До рук злодійки потрапило 1200 гривень. Правоохоронці також перевіряють її на причетність до скоєння схожих протиправних діянь та встановлюють осіб, які, ймовірно, допомагали їй це робити. За даним фактом відкрити кримінальне провадження за частиною 1 статті 185 Кримінального кодексу України.